На проспекті Слави вночі пролунав гучний вибух. Це небайдужі до легкої наживи накинули оком на банкомат, що розташований у місцевому супермаркеті, і намагалися вкрасти гроші. Місцеві мешканці таким розвитком подій не здивовані. Ну, холодна гора за лютіну, це банда ходить один за одним, а ніхто нічого, ніяких мір не приймає. І за мною навіть мене хотіли обократи, ну я смився. Тут банда страшна на Залютіну. За даними поліції, грошима крадії так і не заволоділи. А от сам банкомат та двері супермаркету вибух пошкодив. Сьогодні від самого ранку супермаркет, де розташований банкомат, відчинено, а автоматичні двері не працюють. Тож покупці заходять сюди, а виходять через місце, де було розташоване скло. Через нічну пригоду ніхто не постраждав. Слідчим Холодногірського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі. Правоохоронці продовжують розшукувати причетних до злочину. Світлана Гічиніна, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».